Божественный, пред Бауши Твоей мирным вручником, облаженный Иосафатой, изберегла вона и мирных у всех незличенных спокусах, мисло из подного голови низко встиляючи, Христу вручнику радісну пісню, співаємо «Алилуйя». Єпископського достоїнства, до якого тебе закликав ієрарх твій, хотів ти уникнути, знаючи добре всі слабості людські і немочі, але піддавши покірно священному послугу, ти залишив Єсафату убити в смиренну і на спасителі вонені єленівці, праці тяжку розпочав ти в його виноградніку. Ми ж по щедротами Божими щиро захоплені кличемо. Радуйся, Боже, небесний, що до мати від
царствує в тіні смерті, не постраждає зла, бо ти зі мною, усе уповає на Господа, поклапує собаки, за його вірність, а ти надіявся, і всесильний припитує на мужество, а ми ще бавочи святу пам'ятку, Христа прославляємо, алилуйя! Радуйся,
стада, благаючи приністи жертву запашну цілу пальму із себе самого священнику істини, під любові привічної вінця з любов'ю сподобився, а ми ж Бога, що тобі прославився, хвалимо. Алілуя! Дітям духовним твоїм Господь виявив Божий отих Єсафати та інші тихі тілотіни, і так розвіявши чорні ворожі задуми, мощі твої наняли твори славне зцілення, ми ж були в них раз у раз помігаючи, кличемо.